першу чергу з його ініціативи вже десь два роки підряд. Дякую. Шановне товариство, доброго здоров'я, слава Україні! Берестечко в моїй долі особливе. Потреба була вслухатися у гени, доторкнутися до речей, буквально, які мали в руках козаки під час тої битви, поразки і перемоги духу. Розкопки багато сезонів під Берестечком, відчуття ваготи козацької шаблі в руках, здатності її бити, жалити, рубати не втраченої. Козацькі чоботи пахли дьогтем через 300 літ, а як вібрувало, тремтіло жіноче намисто, яке добувалося із шкіряної козацької сумки. Воно було поряд з кулями. Що робило там жіноче намисто? Була потреба, виникла і збулася в якийсь момент створити фільми, поетично документальні фільми «За волю України» і «Поле нашої пам'яті». Вони десь зараз знову будуть в ефірі, потім були інші фільми про розстрільне відродження. Теж слідкуйте за програмою «Повернення після життя і безсмертя». У фільмах про козаччину «Козацька держава», «За волю України», «Катарсис Берестечка», «Лукавий Переяслав», проекція у сьогодення. «Орли» чи одноголові, чи двоголові там не приховані. Про них сказано те, що вони заслуговували і заслуговують. Звичайно, дуже чекалося, коли вийде книжкою «Берестечко» Ліни Костенко. Перше прочитання сам на сам, із цими рядками, з цими словами, з цими думками. Зустрічаємося в українській книгарні з паном Богданом Козаком. І так якось один одному, не знаю, хто перше, кажемо, дуже жіноче те писання. Ну, не знаю, чого чекалося і як одержалося. Але це було перше прочитання. Потім були другі прочитання, і зазвучала повнота енергії, слова, болю. А потім прийшло звучання Берестечка у читанні пана Святослава Максимчука. До речі, сьогодні я говорив з родиною Ліни Васильівни Костенко, спілкувався, сама Ліна Васильівна зараз загернетизувалася у своєму болю, бо те, що робиться довкола України, воно дуже болить, воно обурює, але тепла енергія наша, львівської громади, пана Святослава, кожного з нас пішла до Ліни Васильівни вже сьогодні. Звичайно, їй буде приємно почути голос ваш, пане Святославе,